В Одесу без заторів. Ремонт правої частини мосту через Хаджибей завершено. Причому споруду здали в експлуатацію на місяць раніше заявлених термінів. Нагадаю, розширити міст планували більше 15 років тому. Багато часу жодних робіт на об'єкті не проводилось. Лише у 2019 році справа зрушила з місця. Тепер це три смуги в напрямку Одеси. А навесні 2021-го обіцяють те ж саме зробити у напрямку Києва. Згодом дільницю вздовж Лиману обладнають системою Wait in Motion для зважування автомобілів без зупинки. Обласна служба автодору чекає на проведення тендеру. Також на об'єкті були проведені гідроізоляційні роботи з нанесення водонеприникної мембрани. Її конструкція складається з тришарової системи. Гідроізоляція захистить проїзну частину мосту від проникнення та шкідливого впливу води, хімічно-агресивних рідин стічних вод. На правому проїзді мосту з'явились сепаратори для очищення дощових і талих стічних вод.